Лісові сорочинці – учасник конкурсу «Неймовірні села України-2019». Спробувати свої сили у мегапроєкті Міністерства аграрної політики, конкурс проводиться четвертий рік поспіль, вирішили вперше, розповідає Ірина Іванщина, сільський голова Лісово-Сорочинської сільської ради. Лісові сорочинці – це село з дотаційним бюджетом. І у нас не так багато грошей на якісь... ідеї, задуми наші. Перш за все, зацікавив призовий фонд у 100 тисяч гривень. Далі прийшла ідея, власне, самого проєкту – облаштувати у населеному пункті вуличне освітлення. Ми подумали, що у нас село дуже гарне, і ми вирішили, що непогано його було б ще підсвітити в нічний час. До того ж, вуличне освітлення – це ще й безпека руху. То ми хочемо не просто електричні ліхтарі, а ліхтарі, оці модні ліхтарі, на сонячні батареї. За умовами конкурсу презентація проєкту мала вміститися рівно у 100 слів. Вимог дотрималися. Перший етап подолали. Це вже своєрідна перемога, ділиться Ірина Іванщина. Адже щоб пройти в другий тур, зважте учасників 115 та утриматися в десятці лідерів, потрібна неабияка підтримка. Фіналістів визначають через онлайн-голосування. Нас підтримали наші друзі, знайомі. І знайомі знайомих, і ми зверталися скрізь, дівчата зробили відповідні розсилки, нас дуже багато людей підтримало, і ми зараз в десятці. Тобто завдання другого туру – залишитись в десятці, попасти і залишитись в десятці. На слідуючому етапі вже журі буде відбирати 5 кращих уже проєктів, і тоді буде… Поживемо, побачимо, може ми попадемо у цю п'ятірку, хотілося б. Сьогодні, 17 липня, останній день визначення півфіналістів. Підтримати лісові сорочинці можна за посиланням. До 31 липня представники експертної ради оберуть 5 сіл, які пройдуть до фіналу. Визначення переможця відбудеться у вересні цього року.